Це простий захисний щиток для обличчя, який можна зробити в домашніх умовах за 15 хвилин. Денис Василенко демонструє один зі своїх виробів. Інструкція до цього екрану вже є на платформі YakToday. До наповнення ресурсу долучилися інженери Харкова, Києва, Одеси та Івано-Франківська. Такий собі онлайн-сайт YakToday, на якому ми викладаємо інструкції того, як відтворювати необхідні лікарям речі. Тут можна знайти креслення до всього, що не потребує сертифікації та високотехнологічного виробництва. Переважно це засоби індивідуального захисту та нескладне медичне обладнання. Ці інструкції робимо таким чином, щоб там були категорії таких речей, які можна просто зробити вдома, закінчуючи речами, які можна зробити на якійсь мануфактурі, на якомусь виробництві, яке можна швидко перепрофілювати. Медики подають запит, інженери розробляють інструкції, а змайструвати ту чи іншу річ може кожен охочий. Допомогти закликають і волонтерів, що мають 3D-принтер, швецьку машинку або готові профінансувати закупівлю пластика. Зараз до публікації на сайті готують креслення кисневого концентратора та шолома з примусовою фільтрацією повітря. Це прототип пристрою для медпрацівників, який складається з двох частин. Перша – це фільтр та система вентиляції, яка автономно працює. І друга частина – це шолом, який під'єднується до системи фільтрації повітря. Тобто це персональна система захисту з очищенням повітря. Там фільтруючий елемент ми взяли від звичайного пилососа. Але в нього є сертифікація, яка запевняє, що саме такі частинки, яким по розміру є вірус, воно зупиняє. Завдяки таким рішенням вироби хлопців є дешевшими за ринкові аналоги. Поділитися своїми розробками та схемами на платформі може кожен. Вашу інструкцію перевірить команда інженерів і за потреби допрацює. В команді є медики, які постійно дають нам зворотній зв'язок для того, щоб ми робили речі, які дійсно захищають або дійсно працюють. Медиків та волонтерів хлопці закликають подавати запити і розповідати про потреби лікарень. Так, медзаклади Харкова вже отримали понад 450 захисних щитків. На черзі ще 1500. Їх виготовляють за інструкцією, розміщеною на сайті. Також до співпраці запрошують перекладачів. Беремо частину інструкції від наших колег з інших країн, які вже стикнулися з дефіцитом медичного обладнання і які вже розробили деякі рішення, просто щоб не вигадувати велосипеди. У такому разі ми перекладаємо ті інструкції, які є досить корисними. Для всіх користувачів платформа YakToday безкоштовна. Юлія Бублик, Оля Василець, новини 9 каналу.